Жителі Петрикова спалюють суху траву, а дим йде в напрямку Тернополя, кажуть жителі мікрорайону «Дружба». Чим дим може бути небезпечний для здоров'я? Продовж 10 місяців допомагають військовим. У Залізцях волонтери кують скоби для бліндажів. У Скалаті приготували 60 літрів борщу за рецептами різних регіонів України. Жителі мікрорайону «Дружба», яких ми зустріли, скаржаться на дим зі сторони села Петриків. Кажуть, димить спалений сухостій, розповідає тернополянка Наталія Кузів. За її словами, місцеві жителі відчувають запах диму вже 2 тижні – зранку та ввечері. Через те, що спалює траву і воно руйнує, свідомо руйнує здоров'я майбутнього покоління, і ми протестуємо і просимо звернути увагу. Тарас Шайнюк працює на мікрорайоні «Дружба». Зранку то вже чути, що палять, відчувається дим. Станом на 12:00 у селі Петриків запаху диму не було. Тут місцева жителька Тетяна Жолківська розповіла, люди палять сухостій, бо не мають де його дівати. Фізично багато людей не можуть ніде подіти ту траву, щоб навіть, можливо, хотіли. Якщо б щось таке було організовано, що можна десь вивезти ту траву чи що, то може було б добре, а так і люди б не боялися штрафів. Євген Дзюба – переселенець зі Сватова Луганської області. У Петрикові чоловік живе 2 місяці. Я вам признаюся, може мене оштрафують. Якщо я повернуся і буду палити, я приготую воду, я приготую землю, я приготую лопату. Ну я тільки бачу це. Староста села Петриків Володимир Король каже, скарги про спалювання трави до сільської ради не надходили. Щоб спалювали траву, у нас за останні практично ні одного сигналу немає, бо ми виїжджаємо, якщо б, дай Бог, прошлого року було, то ми виїжджали з поліції, за цей рік ні одного повідомлення немає. На Тернопільщині від початку року зафіксували 826 пожеж, з них 300 через спалення сухостою, розповів під час брифінгу речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Лише минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи 19 разів залучалися на загорання лише сухої трави. Можете собі уявити, яке це навантаження. А в пікові дні таких виїздів може сягати до 30. За словами Сергія Даніліна, сезон спалення трави – весна-осінь. До цього періоду було 10 пожеж за день. Кандидат хімічних наук Віталій Барановський розповів, у димі зі спалення сухостою є 30 небезпечних хімічних речовин. По-перше, при спалюванні, наприклад, сухого листя чи трави з однієї тони утворюється близько 10 кілограм дрібного пилу, який містить і часточки оксидів металів, і часточки сажі, і багато інших таких компонентів, які піднімаються в атмосферу. Крім цього, при тлінні сухої трави і опалого листя утворюється достатньо велика кількість щадного газу, і зважаючи на те, що є певний епіцентр горіння, так, може спостерігатися підвищена концентрація цього компонента якраз в межах, де відбувається спалювання. Перебування в епіцентрі або поблизу горіння сухої трави чи листя впродовж години рівноцінно перебуванню 5 годин на завантаженій автотрасі. Про вплив цих викидів на здоров'я розповіла лікарка обласного центру контролю хвороб Ірина Гричук. Люди відчувають першіння в горлі, гіркоту в роті, неприємні оці запахи. Це може спричинити напади бронхіальної астми, різні алергічні риніти, різні алергічні прояви на шкірі. Тобто починається з цього, а потім може спричинити і запальні процеси дихальних шляхів, і запальні процеси інших органів. Тетяна Панченко, Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Суспільні новини, Тернопільщина. Так, у волонтерській кузні в Залістях виготовили 100-тисячну скобу для захисників. Тут волонтери працюють щодня протягом 10 місяців, каже коваль Андрій Олійник. Перед тим, як почати робити, треба нарізати 500 штук, щоб нам хватило і до обіду працювати з ними. Нарізаємо і працюємо далі. Беремо арматуру, яку нарізали, заставляємо в кузню, нагріваємо до температури, якої потрібно. І сідаємо, далі розклепуємо. А другий чоловік загинає. Ну і так, поки не вийде 500 штук до обіду.
На 100 тисяч скоб чоловіки використали 18 тонн або 40 кілометрів арматури, каже пожежник-волонтер Віктор Крохмалюк. Щоб її порізати, потрібно було 500 відрізних дисків, а щоб розігріти – 800 балонів газу. Будують бліндажі, будують укриття для кулеметних гнізд, будують укриття для пунктів спостереження. Використання скоб дуже широке на фронті. І просто дивно, от я з тою проблемою зіткнувся, просто дивно, що в країні ще є дефіцит. Розумієте? Його не повинно для військових, його не повинно бути в наш час. Через те, що тил цілком спроможний забезпечити цю потребу. Віктор Крохмалюк розповідає, волонтери ведуть облік скоб, які виготовляють та передають військовим. Привітати волонтерів із ювілейною скобою прийшли учні 5 класу місцевої школи. 10-річний Іван Герасимюк каже, він з однокласниками збирали гроші на матеріали. Минулого року ми теж допомагали арматурою. В 4 класі ми теж збирали гроші і здавали на арматуру. Приходили сюди, приносили арматуру. І того року ми теж допомагаємо. До волонтерської кузні прийшла і Кароліна Кожельовська. Важливо допомагати, бо ми наближаємо перемогу. Гроші на арматуру ковалям передають волонтери. Віктор Крохмалюк розповідає, зараз мають багато замовлень від військових, тому потребують допомоги. Щоб збільшити виробництво, потрібно зробити філії в населених пунктах, які знаходяться недалеко від нас. Ми володіємо процесом, ми знаємо, як що робити. Ми виготовимо самі основні елементи тої кузні і допоможемо встановити в найближчих селах. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Біля будівлі обласної прокуратури відкрили і посвятили меморіальну дошку, присвячену Віталію Стаднику. Вшанувати його пам'ять прийшла родина, працівники прокуратури, військовослужбовці. До слова запросили матір загиблого Марію Стадник. Хочу вибачитися за наше покоління, за те, що ми не могли зберегти щасливе, безболісне завтра. Для нього, для дітей, для дружини, для тисячі родин України, тому що нелюд вирішив, що щастя українських родин забагато. Під час повномасштабного вторгнення Віталій перебував на посаді начальника управління обласної прокуратури зі званням старшого радника юстиції. У прокуратурі він пропрацював 17 років. Про це розповів керівник обласної прокуратури Андрій Миколайчук. Людина була професіонал своєї справи, людина була на своєму місці. Я скажу так, це чоловік з характером, тому що після повномасштабного вторгнення, як тільки почалася війна, він в перші дні для себе твердо прийняв рішення, незважаючи на 17 років прокурорської служби за плечами, незважаючи там на якісь особисті питання, маючи прекрасну сім'ю, троє дітей, прекрасну кар'єру, не маючи жодного досвіду проходження служби військової, він прийняв для себе твердо рішення взяти до рук зброю і захищати Україну. Молодший брат загиблого Валентин Стадник також військовослужбовець. Розповідає, Віталій для нього був взірцем і прикладом. У 35-ту бригаду морської піхоти він потрапив за власним бажанням. В нього там були знайомі, певною мірою друзі з морської піхоти. Він хотів, звичайно, що завжди морську піхоту. Ну і так випадок доволі стався, що він туди і потрапив. Не хочу сказати, що кожен має бути задіяним безпосередньо в штурмах. Є дуже багато різних військових облікових спеціальностей, як водії, так і забезпечення логістичне, де може бути кожен корисний українець, але саме вони мають проявити свою ініціативу і відповідно вступати в Збройні Сили України. Тому що зараз настав такий час, що кожен чоловік має допомагати своїй країні. За словами Андрія Миколайчука, встановити меморіальну дошку вирішили родина Віталія та працівники прокуратури. Для того, щоб встановити цю пам'ятну дошку, у нас не було задіяно жодної копійки з бюджетних коштів. Були проведені збори колективу, було прийнято колективом таке рішення, і це все було профінансовано за рахунок коштів наших працівників. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Це останній етап вже приготування нашого спільного борщу, українського дійсно, тому що тут заложені традиції з всіх частинок України. Були люди, які розказували свої секретики, господинь з Запоріжжя, з Слобожанщини, з Харкова. Тут в нас в цьому казані люди з Запоріжжя нам розказали, що вони, наприклад, варять борщ з цілою картоплиною. Коли вона розварюється, вони її переминають, і тоді цей борщ стає такий більше наваристий. Від запорізького рецепту борщу то також насіння болгарського перцю, каже Любов Зоріна. Вона переїхала із Запоріжжя на Тернопільщину. Вирізається серединка. Перчинки і так просто вставляється. Це на Запоріжжі такий борщ готують. Із насінням воно додає аромату. Поки борщ доварюється, поряд за столом готують закуски до нього. До національної страви гостям пропонують пампушки, чорний хліб та сало з часником. Фестиваль «Єднання. Щирий борщ» у Скалеті організували представники благодійного фонду «Рокада» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні, каже регіональний координатор фонду Нестор Тернопільський. Мета цього фестивалю є єднання місцевих жителів, які проживають в громади, а також внутрішньопереміщених осіб, які знайшли притулок в цій громаді. Тут є поруч в селі Остап'ї місце компактного проживання, з якого також приїхали сюди люди, і всі разом ми спілкуємося, обмінюємося якимись думками. Також тут представлена виставка історії людей, які свого часу переїхали з окупованих частин країни або, втікаючи від війни, знайшли прихисток тут, в нашій області. Загалом зварили 60 літрів борщу. Аркадій Бєлкін з Харкова каже, допомагала в приготуванні і його дружина Олена. Борщ дуже смачний. Це не часто, коли борщ готують на дровах з димком. Це дає такий специфічний смак. І господині добре попрацювали і вийшло дуже смачно. На свіжому повітрі. Натуральні продукти. Сальце, пампушки. Все як треба. Борщ як вдома, каже Людмила Кравченко, яка переїхала на Тернопільщину з Нікополя. Дуже смачний. Настоящий наш український борщ. Хочеться додому, не можемо ми поїхати. У нас же сильні там обстріли. Марія прийшла на фестиваль зі своїми доньками, дворічною Іриною та чотирирічною Тетяною. Смачний борщ, Кіренко. Для дітей ще організували малювання. В мене вони дуже люблять малювати, клеїли різні аплікації. Гарно, дуже гарно організували. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Алло, Міка, уй, бонжур, бонжур, Міка, це лонтон. Уй, дакор, са вакуум дав. Normalement, c'est pas de problème, mais la guerre, c'est la grande et grosse merde. Військовослужбовець 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України приїхав захищати Україну з-за кордону. 24 лютого я проснувся на Монтрої, це під Парижем. Я вже через інтернет-спільноти, українські пабліки, узнав, що там збирається біля російського посольства, антиросійський, антивоєнний мітинг, і звісно, що туди потягнувся. Наступного дня, 25 лютого, він поїхав до України. Доїхав до Вроцлава, а там українські перевізники безкоштовно довозили до кордону. Жінок, там, хто їхав за дітьми. 27 лютого чоловік перетнув польсько-український кордон. Я збирався їхати в рідне місто Суми. Якась нечисть напала на моє рідне місто, тобто вже 27-го вже було в оточенні. Я дивлюся, що добратися мені було, як би сказати, неможливо. Вирішено було доїхати до Тернополя. Там проживає під Тернополем мій тесть. Француз каже, військового досвіду не мав. Перед війною то займався в сфері будівництва паризького метрополітена. Захисник розповів, що робитиме після перемоги. Після перемоги? У мене тут багато планів. Я повертаюся жити в Україну. Анастасія Кисіль, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль. Bye.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.